Поки на вулиці двірники і медики чекали, що їх запросять до ратуші, у сесійній залі вже було велелюдно. Депутати обласної та районної ради, керівники усіх комунальних підприємств міста та їхні заступники, чиновники, члени виконкому та одразу 4 заступники міського голови прийшли на пленарне засідання, аби вступитись за мера. Під час сесії відбулася масова штовханина. Подробиці далі. Перше, напевно, можна побачити в сесійній залі всіх керівників департаментів, структурних підрозділів, комунальних підприємств міської ради. Ну і це приємно, що таким чином ви зібралися. У мене прохання, щоб зараз керівники структурних підрозділів, комунальних підприємств озвучили проекти рішення, які є важливими, які є першочерговими, які відповідають за життєдіяльність міста, щоб ми зараз прийняли рішення і розглянули черговість розгляду питань. Тобто, які питання є важливими для життєдіяльності міста, розглядати першими. Роман Васильович, керівники усіх структурних підрозділів, підпорядковані вам, забили простори Фейсбуку полум'яними постами про те, що нічого корисного сесія не зробила для освіти, для сфери житлово-комунального господарства. Давайте закриємо сесію попередньо і розглянемо першочергові питання щодо життєдіяльності міста. Тому що виходить, що ви говорите і декларуєте одне, а насправді ви зібрали сесію і всі ці маніпуляції навколо земельних питань. Ми пройдемо швидко 9-ту сесію і перейдемо, і сьогодні відкриємо 10-ту. Дуже теж настільки переживало за місто. Ми швиденько зараз до обіду пройдемо. Я як депутат пропоную повернутися спочатку до питань життєдіяльності міста, включити в порядок. Ми ставимо на голосування це. Не ставимо на голосування. Роман Васильович, працюємо тільки таким чином. Або ми говоримо і відповідаємо за свої слова, або ми обманюємо всіх чернівчан. Не обманюйте. І цих людей, яких ви сюди зігнали, не обманюйте. За словами депутатів, чиновники, орієнтовані на міського голову, у соціальних мережах намагаються сформувати громадську думку. Мовляв, депутати не приймають важливих питань. Зокрема, щодо проведення ремонтів у дитячих садочках та збільшення територій кладовища. Керівник управління освіти, керівник департаменту земельних відносин написали гнівні пости про те, що сесія вкотре не збирається, не голосується надзвичайно важливі рішення для містян, для городян. Я б хотіла почути, от зараз ми розглядаємо земельні питання, чому свою позицію не відстоює керівник департаменту земельного і чому свою позицію не відстоює керівник управління освіти. Якщо ці питання є надзвичайно важливими, так як вони говорять журналістам, так як про це пишуть в інтернеті, то чому ми зараз першочергово не приймаємо ці питання, а розглядаємо земельні питання? Однак найважливішими для цих самих можновладців виявились таки земельні питання. Під час розгляду одного з них депутат Михайло Яринич вирішив підійти до мера, бо ж головуючий не надавав йому можливості висловитись. Однак на міського обранця накинулись двоє молодиків. 58-й про відмову фізичним особам-підприємцям та юридичним особам надані в оренду земельної ділянки. Прошу голосувати за основу. За основу голосуємо. Ви хто такі? Ви хто такі? Ви хто такі? Поліція! Ви хто такі? Від президії депутатів відтягували чиновники міськради. Люди з орбіти Романа Клячука власними тілами закривали мера. Пізніше правоохоронці встановили, що двоє молодиків, які напали на депутата Михайла Яринича, працівники міськради. На пленарне засідання запросили усіх чиновників і їх заступників, прихильників та партійців єдиної альтернативи. Та людей, які перейшли під стіни ратуші, заслухати не було політичної волі. Не вирішилося питання з двірниками, з лікарями, тобто люди чекали під стінами міської ради, не мали можливості сюди потрапити. Що відбулося в стінах міської ради? Дозволили зайти тільки представникам однієї політичної сили, їхнім помічникам, фактично всім керівникам комунальних підприємств, які є представниками єдиної політичної сили на сьогоднішній день, це не секрет. Є ті, яких я не бачила впродовж 6 місяців, яких призначили, навіть не знаю, хто це. От невже у нас не прориває воду, невже у нас не тривають роботи, невже у нас немає іншої роботи, замість того, щоб сидіти в сесійній залі і фактично своїми спинами, а ми це бачили наглядно,
законно захищати міського голову, стоючи тут перед трибуною і надаючи працювати депутатам міської ради приймати рішення. Ми спробували поцікавитись у чиновників, які брали найактивнішу участь у боях за президію мера, чому сьогодні вони прийшли до сесійної зали. Тут кожне питання, яке виголосується, стосується кожного з нас, і вас теж, і мене теж. Розумієте? Є робота кругом. І я стараюся бути там, де я більш потрібен. Я зараз в стані того, що відбулося, я зараз не можу нічого. Немає бажання, я маю право на це. За словами міських обранців, нині на них свідомо чинили тиск. Бо ми повертаємося до часів Януковича, коли Беркут охороняв президента, нині Беркут охороняє чернівецького міського голову. Тут уже має відреагувати центральна влада, Верховна Рада, президент України, Кабінет міністрів і, звичайно, міністр внутрішніх справ. Тому що сьогодні біля міської ради, чи то на захист міського голови від двірників, лікарів і інших людей, мешканців міста Чернівці, були і рота швидкого реагування патрульної поліції, для мене це зовсім геть дивно, ну от точно їх тут не мало бути, і спецпідрозділи, і Національна гвардія, і патрульна поліція, всі тут були. Ви бачили, скільки, ну це ж нонсенс правовій державі, щоб сесію міської ради проводити, скажімо так, під наглядом поліції. Окрім того, за перешкоджання депутатській діяльності та побиття до правоохоронців сьогодні надійшла низка звернень. Антоніна Фігель, Мар'яна Кибич, Андрій Доротюк, Георгій Максимюк, Чернівецький Промінь.